Вітаю, дорогі друзі! У нас зацвів трав'янистий гібіскус малинового кольору. Трав'янистий гібіскус – це кущ висотою від 80 см і до 1,5 метра. Відмінна особливість трав'янистого гібіскуса – це великі квіти – неймовірної краси. Цвітіння гібіскуса починається в липні і триває до заморозків. Кожна квітка цвіте лише один день. Але бутонів на кущі так багато, що цвітіння триває місяцями. Розмножується трав'янистий гібіскус поділом куща або насінням всім миру та добра. Трав'янистий гібіскус. Диви, яка краса тільки. Неймовірна краса. Малиновий гібіскус.